глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. В Україні дуже часто звучать тези, що спорт поза політикою, музика поза політикою і так далі. Тоді одразу ж назріває питання, чому тоді спортсмени чи артисти йдуть у ту ж політику, вони ж поза нею. У Верховній Раді нинішнього скликання можна нарахувати з десяток депутатів, які прийшли у політику. Хто з шоу-бізнесу, хто зі спорту. Вирішив не відставати від своїх колег і боксер В'ячеслав Узелков. Однак обрав він зовсім не той шлях, на який від нього сподівалися. Так Узелков минулого року на місцевих виборах балотувався на посаду міського голови Вінниці. І все би нічого, але Узелков балотувався від партії «Опозиційна платформа за життя». «Я йду в мери від опозиційної платформи «За життя». Мені дуже приємно бути в складі такої сильної команди, яка зробить наше місто найкращим. Мене найбільше турбують соціально незахищені мешканці міста та благоустрій Вінниці», – писав Озілков тоді у своєму блозі в Інстаграм. Він обіцяв зайти в кожен кабінет у міськраді і навести там порядок. «Зроблю усе, щоб Вінниця була прикладом для всієї України», – додав Озілков. А після заяви про балотування Узелков вирішив подбати про добробут вінничан. Так боксер посеред міста годував кашею містян, після чого партію ОПЗЖ звинуватили у підкупці виборців. Історія з мерством Узелкова закінчилася нічим. Боксер так нічого не виграв і поки залишився за політичним бортом. Однак ставлення українців до нього змінилося і тепер Узелкова постійно критикують в мережі. Але це ще не все. Відзначився також Узелков і тісною дружбою з дружиною кума Путіна – Оксаною Марченко. Більше того, скандальна телеведуча стала хрещеною мамою Узелкова. Про це стало відомо завдяки одній із серій одіозного фільму Оксани Марченко «Поломниця». Марченко повідомила, що її знайомі просять взяти їх у святі місця. Так нібито сталося і зі спортсменом В'ячеславом Узелковим, у якого в житті пішла чорна смуга. Її зараз, мабуть, переживає і мій давній друг-боксер В'ячеслав Узелков. Я зрозуміла, що з ним відбувається щось недобре, коли він попросив взяти його в зимне, розповіла Оксана Марченко. За словами Узелкова, він попросив Марченко стати його хрещеною матір'ю після розлучення із дружиною. Дружина Віктора Медведчука також запевнила, що після хрещення боксер став іншою людиною. Перед нами абсолютно нова людина, безгрішний, чистий. Господь йому все простив. За широкою спиною мого друга тепер завжди незримо стоїть ангел-хранитель. Сьогодні Слава зробив лише перший крок. Попереду ще довга дорога довжиною в життя, сказала Марченко. Ось так відомі українські таланти в один прекрасний день втрачають свою хорошу репутацію і заради чого? Заради дружби з проросійською нечистю? До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.